І далі ми знову повертаємося до прохання про допомогу для нашої колеги, журналістки Інни Жмут. Ми вже розповідали про неї та її онкологічне захворювання. Сьогодні вона святкує день народження, але змушена відзначати його на лікарняному ліжку, адже перебуває на лікуванні у Німеччині. Вона вже пройшла перший блок хіміотерапії, тепер відновлює сили та готується до наступних. Усього має пройти 6 блоків і кожен коштує по 7,5 тисяч євро. Родини Інни немає таких грошей, тому друзі підготували для неї відеопривітання та перерахували кошти на її картку. Інночко, я хочу, щоб ти кожну секунду відчувала нашу підтримку, і вона надавала тобі сил. З днем народження. Коли ти повернешся, і в моїх руках буде наверняка гораздо більше шариків. Ми будемо дуже раді тебе бачити. Приїжджай скоріше. Оздоравливай побыстрее, пожалуйста, і возвращайся к нам. Ми дуже-дуже тебе любимо. Якщо ви можете допомогти Інні одужати, необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. І нагадаємо, що їх також можна знайти будь-якої миті на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо».